Дитсадок «Ясла» номер 1 чи не найпопулярніше ДНЗ в селі. Його облаштування, хоч і не сучасне, втім колектив та професіоналізм персоналу наче мед для батьків, які мріють своє чадо віддати саме сюди. Однак наразі групи переповнені та вже зовсім скоро очікують на відкриття четвертої, яка дозволить скоротити чергу дітей, не охоплених дошкільною освітою. Маємо для того приміщення, де так само можна облаштувати ще одну дошкільну групу, і буде наповнюваність груп менша трошечки, того що, наприклад, я хочу просто пояснити, у старшій групі у нас діточок є, наприклад, по списку 30 чоловік, а мало бути хоча б 25. Тоді буде нормальний навчальний процес. У нас на черзі стоїть 64 малят, маємо яких, ну не всіх зразу, бо того, що є у нас, наприклад, на реєстрації і 15-го року народження, 16-го року народження, але фактично є такі, що і завтра привели малят у садочок, якби було місце. У ДНЗ з дня на день повинні стартувати ремонтні роботи. Тут повністю оновлять одне крило, замінять вікна на енергозберігаючі, утеплять приміщення та освіжать інтер'єр. Інше питання, яке доволі гостро стоїть на порядку денному адміністрації закладу та балансоутримувачів, як прогодувати дітей та звідки брати кошти. Сільський голова краще знає, яка ситуація. Він більше буде переживати за ці садочки, як відділ освіти. До цього часу 50 на 50. 50% держава, 50% батьки. На даний час ми плануємо виносити це питання, що 60% батьки, 40% держава. Ну, це зв'язано з тим, що якщо буде більше коштів, розумієте, що можна покращити набагато якість харчування. У селі ще ні разу не було проблем з харчуванням, тим більше дошкільнят. Продуктові баталії, які в районі точилися весною, оминули Терново. Однак все ж питання коштів було піднято на батьківських зборах. І жоден з них не заперечував платити 60% від вартості меню. Нараховується батьківська плата на місяць. Це виходить, що батьки вкладають у кожноденне меню по 5 гривень на свою дитину. Кошти збираються і переводяться через Приватбанк на рахунок сільської ради. А потім там формуються державні кошти і кошти батьків. Це батьки за те, щоб діти харчувалися нормально. І, наприклад, на літній період оздоровчий додається 10%. Наприклад, це виходить, що у нас від батьків ми беремо 6 гривень. На основі того, щоб трошки покращити меню, це додається додатковий сніданочок на прогулянці. Діти отримують сок, так само печення. Трошечки на 10% збільшуємо харчування дітей. Наразі майже сотню дітей обслуговують дві кухарки. Меню традиційне, а харчування триразове. Зранку є, що робимо омлет, є, робимо в основному каші молочні, є, що печиво, а з обіду так само на підвечірок є суп молочний, є і печиво, і булочка, і все звертається до меню. Меню складає медсестра в залежності як від кількості дітей, так і сезону. Восени більше легких страв, взимку акцентують на поживності та наявності вітамінів. Формують також перспективне меню, аби чітко розрахувати кількість продуктів харчування, які потрібно замовити. Загалом дітей голодними в дитсадку не залишать.